Сьогодні у нас з вами буде гороскоп. Да, у нас почався новий місяць. Листопад. Падають листочки. Хоча вони падають, да, уже давно. Но з сьогоднішнього дня вони падають офіційно. Яскравість.
теж можна навести в порядок. Подумай над цим. Короче, діви будуть дома щось там наводити порядки, щось шукати, перебирати, перекладати, но вам треба і на вулочку вийти, прогулятися свіжим воздухом, подумати, или хоча б вікно відкрити, провітрити кімнатку. Терези, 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 ви тут? Ви тут? Твоя любов до вагань досягне піку цього місяця. Ти стоїш у черзі за кавою, але раптом захотілося чаю. Так і будеш ходити по колу, доки бариста не закриє заклад. Зірки радять просто замовити щось із меню і не перевертати весь світ заради ідеального варіанту. Інакше ризикуєш залишитися без десерту. Тобто хвати вже мітушиться між одним і другим, а приділіться вже поскорій, бо останетесь без нічого, я так понімаю. Та-та-та. Наступні у нас скорпіони. Скорпіони, скорпіони. Це багатьом з вас в цьому місяці день народження, та я так розумію. Цей листопад буде для тебе як бурхлива серія детективу, де ти головний герой, а всі інші навіть не здогадуються, що ти вже написав сценарій. Зірки радять бути обережним. Обережним. Якщо ти надто захопишся маніпуляціями, то можеш забути, хто ж тут насправді злочинець. І не забувай, навіть великі майстри інтриг люблять піцу. Піцу, піцу, боже, піцу, кстати, тисячу літ не їла. Так, всіх з наступаючим, хто родився в листопаді. З наступаючим вас, днем народження. Так, стрілець, стрілець, що чекає стрільця в цьому листопаді? Твоє полювання на пригоди цього місяця буде настільки активним, що навіть доставка піци стане квестом. Опять піца. Зірки радять не намагатися обійти земну кулю за листопад, бо це забагато навіть для тебе. І не забудь, найкраща пригода може чекати тебе в найближчій книгарні, а не в лісі під дощем без парасольки. Та, я ж кажу, бачите, половини знаків, ну ми ще не дочитали, чуть-чуть осталося. Більш таке щось активне, якесь наоборот, та пробуждення, а половина таке домашній клопіт різний, да, і плєдік з серіалами на Netflix. Козоріх, козоріх. Твої амбіції знову вийдуть на перший план у листопаді. Якщо хтось спробує тебе зупинити, просто покажи їм графік на тиждень і посмійся. Зірки кажуть, що успіх буде, буде, але тільки якщо ти згадаєш, що сон – це не міф. Іноді варто дозволити собі невеличкий відпочинок між підкоренням світу і підкоренням холодильника. Так що, да, бачите, козоріх, там, по-моєму, в прошлом місяці теж в нього було, що він, типа, буде багато якось роботати, но мені кажеться, що ці гороскопіки, ну, давайте ще два дочитаємо, і я скажу вже свій висновок. Водолій, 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 ви тут, слухайте уважно. Вічний винахідник, і листопад стане твоїм полем для експериментів. Тільки обережно з ідеями, типу, як приготувати піцу в тостері. Щось вісті про піцу, це якийсь намек. Треба піцу або приготувати, або десь замовити поїсти. Зірки радять зосередитися на простих речах і спробувати хоча б не забути, в якому кармані лежать ключі від дому. Ну, або як їх не загубити на дні рюкзака знову. Бачите, теж винахідник, винахідник. І останнє, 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 останнє. Це риби, риби. Це
Спокойно.